Найкращий у Європі. Гол лінійного запорізького мотора Дмитра Дорощука у матчі проти польського Вівекельця посів перше місце в рейтингу найкращих голів 13-го туру гандбольної ліги чемпіонів. Після ефектної передачі від Бориса Пуховського Дмитро Дорощук вигриз м'яч у суперника і, не дивлячись в сторону воріт, китком з-за спини відправив його точнісінько під поперечку. Воротарю нічого не залишалося, як провести м'яч поглядом. Фантастичне виконання.